Доброе утро, дорогие наши дети воскресной школы. Я вас приветствую и очень рада вас видеть. И рада, что сегодня могу с вами находиться и проводить гимны, потому что не всегда такое радостное участие мне дается, потому что каждый раз у нас каждый новый день, учитель новый проходит в гимны, потому мне радостно, извините, с вами находиться. И хотела бы с вами один гимн, вы его все знаете, все любите. Он не поется, он как стихотворение у нас, да? Я один раз вам с вами повторю, а потом будет каждый, кто захочет, будет дальше его исполнять. Давайте мы станем смирно. Я командую, вы исполняете. Смирно. Руки на пояс. Я. 3, 4. А я вам не сказала, какой. Откуда вы знаете? Хорошо. Называется «Есть ворота рая». Да? Иванка и Аня откуда-то знают уже. Молодцы. Хорошо. Давайте еще раз. Смирно. Руки на пояс. Я. 3, 4. Есть ворота рая. Сильный генерал с силою войдет. Ничего не получается. Богатый дядя деньгами откроет. Ничего не получается. Ученый дядя знаниями откроет. Ничего не получается. Маленькая девочка верою откроет. Ах, открылась. Такой прекрасный, назовем ему гимн стихотворения, да? На самом деле этим гимном можно действительно людям рассказать про Евангелие. Правда, что ни силою нельзя открыть, ни деньгами нельзя открыть, ни знаниями нельзя открыть, только можно верой открыть, да, ворота рая. И они, Бог так придумал, что они открываются прекрасным таким способом. И наша драгоценная церковь это проповедует для того, чтобы многие узнали об этом, да? Я так понимаю, что Аня и Ивана уже совсем-совсем готовы этот гимн нам исполнить. Потому сейчас у нас Антон руководит. Включите звук, не слышно вас. Пожалуйста, командуйте. Смирно, руки на пояс, я 3, 4. Есть ворота рая, сильный генерал силою откроет. Ничего не получается, богатый дядя откроет. Ничего не получается. Ученый дядя знание откроет. Ничего не получается. Маленькая девочка верой откроет. Ох, открылась. Выключайте звук. Я хотела спросить, вспоминая прошлое воскресенье,
Да, о чем у вас, что у вас осталось в душе? Знаете, мы когда ходим на день рождения, на какое-то мероприятие, такой на пир, мы обязательно помним, что мы ели. Оно потому что такое отличается от того, что мы дома едим. От каши какой-то манной или еще от чего-то каких-то полезностей, да? Но когда мы ходим кому-то на день рождения, вы обязательно должны запомнить, или торт какой-то вкусный, или что-то еще, какую-то такую вкусность, которая вам нравится. Потому, когда мы приходим в воскресную школу, это как мы приходим на пир к Богу, да? И Бог нас кормит своим словом. И наверняка вы помните, что вы кушали в прошлое воскресенье на воскресной школе. Ага. Хочет Аня. Сейчас я посмотрю, может, еще кто-то тянет сильно руку. Кто тянет еще руку, кроме Ани? Пока никто не тянет. Ну, вы... Ага, понятно. Маша с Лизой. Хорошо, вы пока думаете, вспоминаете, что вы там ели в прошлый раз. А еще я хочу попросить Никиту, чтобы он пришел, чтобы мы его видели. А, я вижу, вижу. Вижу. Никита, ты встать не можешь? Чуть-чуть. О, хорошо, хорошо. Хорошо, Анечка, Аня, Иванка, включите нам еще, звук включайте и можете рассказать. Когда мы заботимся о себе, тогда у нас в душе не будет судейства. А когда мы заботимся о других, проповедуем Евангелие, помогаем друг другу, тогда у нас будет Иисус действовать в душе. Еще я поняла, когда мы не верим в Иисус, тогда мы плачем. И что мы не верим? Когда мы не верим в Иисуса, тогда Он плачет. А, это было прошлое служение такое? Хорошо, давайте, хорошо, выключайте звук. Давайте еще кто там помнит, что было в прошлый раз на служении. Я думаю, Маша может нам. Супченки, тоже думайте, я скоро вас включу. Маша, включи звук. Маша, звук можешь включить? Могу. Мне запомнилось прошлое воскресенье, то, что есть орех и Библия. Ну, и я помню, кто-то рассказывал, что Бог в каком-то завете убрал эмоции. И поэтому так скучно иногда читаешь. И когда есть человек, и он читает, например, Библию, и иногда не понимает, как шкарлупа ореха, она твердая, и не знаешь, что внутри. Его только, ну, сначала надо разбить, а потом только узнаешь, что внутри. И когда он еще совсем спелый, еще не высохло внутри ядро, то оно, если без шкурки, то оно сладкое. И как Библия, если понимаешь, тогда тебе тоже сладкое, слава Богу. Хорошо. Собченки что-то помнят? Кто был, кого не было? Ага. Максима, по-моему, не было. Арсений был, но Арсений не помнит. Может, еще Лиза нам что-то скажет? Я думаю, что она что-то помнит с прошлого. Какое было задание? Может, ты помнишь? Я ничего не помню. Ничего не помню. Видите, как наша память, на самом деле, она быстро... Так, то, что нам не надо особо, да, вот слово Бога, казалось бы, такое хорошее, да, оно может нашу, ну, душу поменять, да, поменять состояние моей души, от скорби перевести меня в радость. Хотя положение мое будет не меняться, хотя я буду видеть все равно какая-то скорбь,
Но когда Бог поместит вот эту сладость, вот это ядро, как Маша сказала, мою душу, тогда у меня произойдут изменения, и точно так же само у вас. Так действует слово. Никитка, ты сядь, не мешай, так идет запись, не очень хорошо получается. И когда в нашу душу попадает слово, оно 100% меняет состояние моей души. У вас в прошлый раз было такое задание написать, смотрите, мы как тоже, можно нам сказать, про нас сказать, как мы как будто бы орех, и не видно наше состояние души. Да? А когда мы через открываем рот, рассказываем маме, рассказываем учителю, и я в прошлый раз попросила вас написать, может, у вас была какая-то в душе зависть, может, кто-то гневался на кого-то. Поднимите руку, у кого такое было? Собченки, вы меня сейчас слышите? Ага, Маша подняла руку. Да, Маша? У Маши гнев был, нет? Или все хорошо? Когда вас чем-то обидели, скажите, вы сразу хотите обидеть? Или вы, Боже, ну я тебя, конечно, прощаю, ты знаешь, я такая духовная. Так происходит, Арсений с Максимом? Когда Максим обижает Арсения, Арсений сразу же отвечает ему. Сразу начинает, помните, у нас такая игра есть, да? Сразу начинает его тоже колоть, правда, словом. Может, даже не словом, может, даже ударить. Правда? Вот это я попросила, чтобы вы написали, но вы, наверное, забыли, как всегда. Вас никто не контролирует, и у вас даже сил нету. Правда? Потому нам нужен кто? Бог нам нужен, чтобы у нас была сила, у нас своей силы нету. Хорошо, я попрошу семью Патласовых, там у них тоже не только Патласовы, да, включить, и вы сейчас звук, и вы сейчас нам исполните тоже гимн. Становитесь трое. Втроем становитесь, там у вас третий еще есть. Он не хочет. Он сидит. Нет, но нас такого нету, не хочет. Денис, иди сюда. Мы перед Богом потанцуем. Мы не по желанию танцуем. Если я перед Богом танцую, тогда у меня всегда есть желание танцевать. Есть благодарность за спасение, за семью есть благодарность. Потому я танцую. У него гордая душа, он сидит с крыльями. И мы этим гимном, смотрите, мы, во-первых, мы вспоминаем о то, как можно войти. Вдруг вы забудете, как вы забыли домашнее задание сделать, так вы забудете, как можно зайти в рай. Тогда что будет? Если вся семья зайдет в рай, а я вдруг забуду. Потому мы этим гимном можем вспоминать. Денис, иди становись и вспоминай. Потому что очень будет прискорбно, когда вся семья зайдет в рай, а ты останешься. Не надо, чтобы заставляли, просто пой. Хорошо, девочки, Маша и Лиза нам исполнят сейчас гимн с радостью. Все остальные тоже становятся и исполняют с радостью. Можно? Смирно. Руки на пояс. Я. 3, 4. Есть ворота рая, сильный генерал, силою откроет. Ничего не получается, богатый дядя деньгами откроет. Ничего не получается, ученый дядя знаниями откроет. Ничего не получается. Маленькая девочка верою откроет. Открылась. А, я поняла, почему Денис не хотел. Потому что там про маленькую девочку.
А можно тоже сказать, маленький мальчик откроет. Можно так сказать? Можно. Потому мы можем даже сказать свое имя. Маленькая Лиза, да? Или маленькая Маша, или маленький Денис. Верою откроет, да? И что? Бог что сделает? А? Не от нас. И откроет, да? Не мы будем открывать ни знаниями, ни силою. Правда? Правда или нет, Маша? Хорошо, выключайте свой звук. У нас тут появились такие ребята красивые. Фамилия их Стетюк. Да? Доброе утро. Включите звук. Вы помните этот гимн? Нет. Собченко, пожалуйста, включайте звук. Не включен. Агим? Пожалуйста, вставайте. И одной душой, пожалуйста, исполните. Вы на экран нам большой вынесите их. Это два брата, которые друг друга поддерживают, которые друг друга любят, и они большие-большие друзья. Аминь? Да. Хорошо. Давайте, друзья, исполним с вами гимн. Ворота рая? Да, да, ворота рая. Смирно. Руки на пояс, я 3-4. Есть ворота рая, сильный генерал, силою открой. Ничего не получается. Богатый дядя, деньгами открой. Ничего не получается. Ученый дядя, знаниями открой. Ничего не получается. Маленькая девочка, верою открой. Открылась. Какие вы молодцы, одной душой. Вы обещаете, что все остальное так же само будете делать. Таблицу умножения выучите, пожалуйста, хорошо? Хорошо, и еще мы попросим, чтобы у нас тоже есть семья, да? Стетюки наши любимые, вы вспомнили? Спойте нам, пожалуйста, гимн, исполните. Командуйте. Мирно, руки на я 3-4. Есть ворота. Сильный генерал, силою открой. Ничего не получается. Богатый дядя, деньгами открой. Ничего не получается. Ученый дядя, знаниями открой. Ничего не получается. Маленькая девочка, верой открой. Открылась. О, какие вы молодцы. Что-то только голос у вас. Вы не натренировали еще, да, его? Да, Артемка? Хорошо. Ага, тут у нас еще двое есть, которые не исполняли гимн. Это Даня и это Антон.
А сейчас мы попросим их вдвоем. Они находятся в разных местах. Один у нас в Житомире, да, Антон, помаши рукой. Один в Житомире, а другой в Коростишеве, правда? Помаши, кто в Коростишеве у нас. Ага. Вот. И я сейчас, сейчас вместе с вами, да, вы всей душой тоже, как бы в одной комнате исполняете этот гимн. Хорошо? Все остальные могут или посмотреть, или с нами тоже исполнять. Давайте, мальчики, я командую, вы исполняете. Ага, можно Антон. Антон, и вдвоем вы сейчас тоже одной душой вместе будете говорить этот гимн. Даня, ага, пожалуйста. Вместе можно. Никита, мы гимн исполняем. Никита, становись, видно все. Давай, Господь смотрит за тобой. Антон и Даня, можно. И Никита, вместе исполняем. Смирно. Руки на пояс. Я. 3, 4. Есть ворота рая. Сильный генерал силою откроет. Ничего не получается. Богатый дядя деньгами откроет. Ничего не получается. Ученый дядя знаниями откроет. Ничего не получается. Маленькая девочка верою откроет. Ап! Открылась. Спасибо за исполнение. И вы знаете, я очень тоже благодарю Бога, что нам показал, как Он открывает ворота рая. На самом деле, не мои усилия, да, не мои знания, не мои деньги ничего не помогут для того, чтобы открыть ворота рая. Потому большая благодарность, и я думаю, что вот смотрите, за время то, что... Ага, Лиза опять осталась с Машей. За это время, которое мы исполняли гимны, даже мама вышла исполнять гимны, да, у Потласовых, Вика наша, да, она вспомнила этот гимн и тоже начала исполнять. Я вас прошу, вы, пожалуйста, радостной душой тоже сейчас слушайте слово, хорошо? Если у вас есть сомнение, что вы будете забывать это слово на следующую неделю, посоветую вам взять и записывать, потому что наши знания... Очень такая коварная штука, которая сейчас я помню, а завтра я уже не помню. Потому листочек возьмите, ручку возьмите и записывайте. Вам приготовлено очень-очень хорошее слово, такое полезное, да? Вы внимательно слушайте, хорошо? Да? Вы садитесь, мы сейчас помолимся. И учитель Татьяна вам... передаст душу нашего Господа. Усаживайтесь поудобнее и тоже попросила бы, чтобы вы действительно взяли ручки, взяли тетради и начали писать. Поднимите, у кого есть тетрадка, у кого есть ручка, у кого есть... А, у Антона там и ручка, и тетрадка есть. У кого есть тетрадки, поднимайте, записывайте, это очень обязательно. Да? Хорошо. Давайте мы... Тёма, на кого вы там смотрите все время? Кто там? Мама, да, что-то? Смотрите, пожалуйста, в экран, очень внимательно слушайте. Закроем глазки и помолимся. Угу. Дорогой наш Отец, мы очень благодарны за это воскресное утро, благодарны, что есть воскресная школа, что
Ты нас всегда собираешь, Господи, ты всегда нас милуешь и рассказываешь тоже про свою душу, так как ты нас любишь, что ты хочешь нам передать. Ты всегда нам готовишь, Господи. Мы очень за это тебе благодарны, Господь. И тоже дай нам увидеть через Библию твою душу. Дай нам увидеть тот орех, то ядро, которое ты спрятал в Библии, чтобы мы уразумели, Господь, чтобы твое слово поменяло состояние нашей души. Всегда, когда у нас есть горечь, Господь, в душе, и страдания, Господь, и когда туда попадает твое семя, твое слово, Господи, оно меняет это состояние моей души. Тогда мне радостно, Господи, тогда моя душа радуется, и, Господи, эту радость хочет передавать другим. Господи, тоже сейчас ты так действуй, и, пожалуйста, тоже открой наши уши, чтобы мы могли услышать, что ты нам сегодня приготовил. И дай нам, пожалуйста, внимание. Я благодарю тебя за все, Господи, молились во имя живого Иисуса Христа. Аминь. Вас не слышно. Три. Добрий ранок. Діти, я дуже рада вас всіх бачити. Ви мене гарно чуєте? Покажіть мені п'ять. Чудово. Хорошо, давайте ми зараз з вами почнемо. У нас сьогодні дуже цікава тема. Я би хотіла у вас запитати, і мені здається, що ви всі зараз дасте мені відповідь стверджувальну. Чи ви знаєте, що таке гріх? Підніміть п'ять, якщо знаєте, голівка мені, якщо щось я не пам'ятаю. Хорошо, добре, засумнівалася і дала відповідь, я рада. Давайте ми зараз подивимося слайд перший з нашим запитанням. Що ж таке гріх? А другий, будь ласка. Ми зараз бачимо на картинці хлопчика. Дітки, ви всі бачите, він захворів. Скажіть мені, будь ласка, кашель – це хвороба? Нежить – це хвороба? Чи висока температура – це хвороба? Чи коли ось такі озноб і так холодно-холодно, так аж трусить – це хвороба? Чи коли голівка крутиться, це хвороба? Знаєте, насправді це все називається симптоми. Тобто, насправді, кашель – це не хвороба, це симптом. Організм нам говорить про те, що в нашому організмі є вірус. Вірус якоїсь хвороби. Нежить так само. Не можна лікувати тільки нежить. Це симптом якоїсь хвороби. І ось лікар прийшов до цього хлопчика, подивився, що в нього є кашель, що в нього є висока температура, і поставив йому діагноз. Це грип. Далі. Будь ласка, далі слайд. Да, бачите, грип. Лікар прийшов, подивився на хлопчика. Це грип. Наступний слайд. І ми побачимо тут на цьому слайді, як якась людина чихає. Або кашля, да? І в неї з організму вилітають малесенькі-малесенькі частинки вірусу. Ці частинки ми ніколи не можемо побачити. Ви знаєте, що він малесенькі-малесенькі. Навіть якщо ви зараз подивитесь на свою долоньку, подивіться всі, будь ласка, на свою долоньку, і ви не побачите там ні бактерій, нічого. Правда? Нібито чисті руки, але насправді вони такі малесенькі, вони живуть в організмі, живуть навколо нас, і ці бактерії або цей вірус несе в собі якусь інформацію і впливає на нас. Наступний слайд нам покаже картинку. Отакий він. Нічого собі, просто якийсь шарик, да? Наступний слайд, будь ласка. Подивіться, будь ласка, на картинку, ви всі бачите хлопчика і дівчинку. Здається, вони радісні, здається, в них все нормально.
Але там, якщо ми придивимося уважно, ми побачимо в їхніх серцях якісь штучки такі. Що це воно таке? А, так це той самий вірус. Давайте ми розберемося, для чого нам цей вірус. І чому ми зараз про ньому розмовляємо. Будь ласка, включіть нам наступний слайд, і ми почитаємо слово. Хто хоче нам прочитати, будь ласка. Давайте спочатку я, потім прочитаю тебе. Хорошо. Адам жив 130 лет і родив сина по подобию своєму і образу своєму, і нарек йому ім'я Сів. Дні Адама по рождению имя Сифа было 800 лет, и родил он сынов и дочерей. Це написано в Бытие 5.3. Цікаво, хто помітив, які слова я виділила, як ви думаєте, чому я їх виділила? Дітки, підніміть, будь ласка, ручку. І що ви тут таке особливе побачили? Хтось помітив, чому я такі слова виділила? Антон, скажи, будь ласка. Ну, тому що Адам родив сина по подобию, з гріхом і по образу своєму. Ну, і похоже на нього, що він уже сразу грішник. Угу. Це вже, да, правильно, Антон, ти сказав. Насправді, коли ми народжуємося, от коли я дивлюся на Антона, мені здається, він дуже-дуже схожий на свою маму, в нього такі риси обличчя схожі на маму. Я, наприклад, схожа на свого тата, так? І у нас у кожному є інформація, яку ми прийняли від своїх батьків. Це може бути колір волосся, колір очей. Ми не можемо народитися іншими, ніж наші батьки. Ми цього не обираємо. І скажіть мені, будь ласка, коли Адам став грішним, він народив, будь ласка, Патласове, ви уважно слухайте. Подивіться на мене, будь ласка. Патласове, Ліза, зараз ми показуємо пальчиком, ось так, догори, якщо ми чуємо. Добре, я рада, що ви чуєте. Коли Адам почав народжувати, коли він, в нього народжувались діти, народжувались його онуки, у онуків слідуючі діти, багато-багато дітей народжувалися, вони відрізнялися від того, коли Адам і Єва були в раю. Відрізнялися вони тим, що в їхньому серці вже був цей вірус. Людина не стає грішною тоді, коли наробить якісь справи. Так, як ровно робить, якісь вчинки вчиняє, правда? А колись я, наприклад, думала, що я стала грішною тоді, коли зробила якийсь поганий вчинок. Коли, наприклад, я обманула маму. Або коли я вкрала в свого однокласника відкриточку. Не знаю, для чого це зробила. Ну, щось так зробилося. І я думала, певно, що я стала грішною. Як же ж мені тепер від цього? Як мені від цього гріху, як його знищити в собі, да? Але потім в Біблії я побачила це слово про Адама, мені показало це слово, і я зрозуміла, що я стала грішною не тоді, коли я обманула чи вкрала, а тоді, коли я вже народилася. Тому що мій прапрапрапрапрапрадідусь – це Адам, в якого в серці є уже ось цей вірус. Скажіть мені, хіба людина хоче заразитися якоюсь страшною хворобою? Наприклад, чи хочемо ми заразитись? Зараз такий в нас коронавірус, ми всі чуємо про нього. Хто хоче захворіти коронавірусом? Я думаю, ніхто не хоче. Тому що ми чули, що навіть багато людей помирають від цього. Дініска, насправді, подумай, серйозно. Дініс, ти хочеш заразитися і померти? Це неправда. Я думаю, ти зараз жартуєш і не всерйоз приймаєш мої слова. Насправді, ніхто не хоче померти, всі хочуть бути здоровими. Але чи від нас це залежить? Чи залежить від нас, народилися ми святими чи грішними? Ні, тому що наш прапрапрадідусь вже мав в себе в серці ось тут, отой вірус, який нам передав, який ми передаємо з покоління в покоління, і ми народилися з цим гріхом. Розумієте мене всі діти? Так, да, зрозуміли. Добре, я рада. Покажіть, будь ласка, нам наступний слайд.
На цьому слайді ми можемо побачити першого Адаму, Єву і багато-багато діток. Як цікаво, да, що ми побачимо тут дерево, на дереві є бабуся і дідусь, і в них вже народжуються діти. І всі-всі-всі ці діти, всі вони заражені цим гріхом. Ух ти, у всіх є вірус. Може це так страшно? Чи хай він буде? Як же що з цим робити? Давайте, будь ласка, наступний слайд. І ми тут побачимо зернятко. Маленьке зернятко, і коли воно сидить в землі, воно непомітне, і ми не знаємо, що з нього буде, яке воно виросте. Якщо, наприклад, ми садимо зернятко, наприклад, бурячка, да, воно таке мохнатеньке, посадимо, виростає звідти бурячок, посадимо морквинку або петрушку, звідти наростає ця рослина. Коли дитина народжується, вона здається такою милою, такою хорошою, думаю, кажеться вона, точно свята вже, точно, вона хороша, правда? Але насправді ми всі народжуємося з цим гріхом, і наступний слайд покаже, що наше дерево виростає, і там є ось ці симптоми. І в Біблії написано, що абсолютно у всіх людей є ці симптоми. Але ці симптоми залежать від кореню, правда ж? Те маленьке зернятко, воно перетворюється на корені з часом. І цей корінь гріх є в усіх людей. І ці симптоми, якщо ми будемо, наприклад, перестати брехати, або перестати ненавидіти. Якщо ми дуже-дуже-дуже-дуже сильно постараємося і не будемо обманювати маму, наприклад, чи ми перестанемо бути грішними? Як ви думаєте, якщо, дітки, якщо ви не будете заздрити, красти, брехати і ненавидіти, ви будете святими чи ні? Підніміть, будь ласка, ручки. Як ви думаєте? Хто нам дасть відповідь? Іванка, скажи мені, будь ласка, якщо ти дуже-дуже сильно постараєшся і не будеш бабушку з дідушкою обманювати, і не будеш поганих вчинків робити, чи будеш ти все-таки святою? Ні. Ні. Так. Острові, як ви думаєте? Якщо хлопці постараються і цілих три дня не будуть битися, не будуть сваритися, вони все-таки, може, будуть святими. Так, Арсеній? 4 дні. Вже стараєтесь. Так що ви тепер святі? Ні. Ні. Знаєте чому? Правильно, хлопці. Тому що, якщо бур'янчик росте, і ми його зверху листочки пообскубуємо, від цього нічого не зміниться. Да? Якщо він ось так росте, і ми обскубуємо листочки, не змінимо нічого, тому що є корінчик, і від цього кореню знову виросте травичка. Так що ж з цим робити? Тобто в нас є такі фактори, як ми народилися з гріхом, він у нас є. Тут ми не впливаємо. Далі. Є рослина, яка вже виросла. Ми вже бачимо, що в нас є ці симптоми. Да, як симптоми хвороби у хлопчика був нежить. А в нас є вчинки, симптоми. Що ж нам далі робити? Ну вже і нежить не вилічиш. Не обскубаєш, правильно? І що ж нам всім далі робити? Давайте подивимося наступний слайд, на якому намальовано дуже гарне яблучко. Так? Включіть нам, будь ласка, яблучко. Ой, яке воно гарне! Воно солодке, воно дуже смачне, і здається, що в ньому все нормально. Але якщо ми подивимося з оберненої сторони це яблучко, будь ласка, наступний слайд. Ми можемо в ньому помітити такі маленькі-маленькі цяточки. Що ж це за цяточки? Я вам розкажу секрет. Це цяточки, через які в яблучко проникнув черв'як. І він його їсть зсередини. І ззовні нам, вроді би, не видно, ну просто якісь манюні цяточки. Але насправді це яблуко вже зіпсовано. Наступний. І це яблуко всередині, якщо ми його розріжемо, воно ось таке страшне. Ви знаєте, що це яблуко точно як наше серця. Да? У нас всередині є цей черв'як, є цей вірус, да? Який всередині роз'їв його, і ми нічого з цим не можемо ніби зробити, якщо ми не можемо на це все вплинути. Давайте подивимося наступний слайд. І ми дивимося тут на хлопчика, в якого також виявилось
ось ці симптоми, да, він почав чомусь обманювати, він чомусь бреше. Чому ці симптоми в нього виявляються? Наступний. Тому що в ньому є гріх. Оце зіпсоване яблуко з черв'яком. Цей черв'як постійно псує все. Да ну його цей черв'як, що ж він такий вредний? Ми можемо побачити на цій картинці, вроді гарненького хлопчика, але якщо зіпсоване серце гріхом, то ви знаєте, в Біблії написано, що нічого нечисте не війде в Царство Небесне. А ми хочемо жити. Ми тільки що з вами думали про те, що чим хочемо хворіти, чи ми хочемо страждати. Ні, ніхто не хоче страждати. Всі хочуть бути щасливими, хочуть бути з Богом на небі, правда? Що ж нам тепер робити? Наступний слайд нам покаже картинку, на якій намальована циганка. Скажіть мені, будь ласка, хто з вас повірить цій тьотечці, коли до вас вона підійде і спитає? Наприклад, спитає: Нікіта, давай я тобі зараз розкажу, який ти будеш щасливий, давай я тобі зараз наворожу, і в тебе буде багато грошей. Нікіта, ти повіриш цій тьоті? А чому ні? Вона ж вроді нормальна, вона ж вроді нічого такого поганого. Не повіримо ми цій циганці. Хто повірить цій циганці, що вона хороша тьоті, яка принесе нам щастя? Махай, підніміть ручку, хто вірить цій тьоті. Я не бачу ні одної піднятої руки. Мені здається, що ніхто їй не повірить. Да? А хто точно знає, що вона мене обмане, і так як на малюночку ми бачили, вкраде гроші в нас в карман. Я думаю, що всі це знають, правда? Що вона нас може обікрасти. Так само, оце серце, яке є всередині нас, якщо ми йому довіряємо, воно стає як циганка. Оцей черв'як перевращається в циганку, яка нас обманює. Правда, Арсеній? Арсеній, щоразу ось ця циганка всередині тебе. В тебе вона теж є, Арсеній. І в мене є, і в Максима, і в Юліани, у всіх, представляєте, ця циганка обманює. Постійно диявол нас обманює і говорить нам про те, що все нормально. Ну, нічого страшного, ну... Але в Біблії написано, що дьявол прийшов обманути і обкрасти, і погубити кожного з нас. Ми ніхто не хочемо бути обманутим і обкраденим. Хто хоче віддати всі гроші своїй циганці? Да, з нею поговорити. Я знаю таких багато випадків, коли з людиною говорить циганка, і потім він включається через пару хвилин, там, і, як виясняється, він з дому вже виніс всі гроші, і золото, і мамині колечка. Це страшно? Людина не розуміє, як вона так зробила. Ну, вроді би, вона ж, ну, нормально всегда була, нічого такого не траплялося. Але тут поговорила з циганкою і винесла з хати все. Навіть колись мій чоловік, наскільки він виглядає впевненою людиною, його теж колись обманула циганка. Представляєте, він каже, я навіть не поняв, як це вийшло. Я, вроді би, казав, ну, ти, это, ну, відійди, не говори зі мною. Але вона зі мною заговорила, я щось їй відповів. І, як вияснилось, на мене всі гроші забрала. Представляєте, як це страшно? Якщо дорослий дядько не зміг протистояти циганці. Ви зможете протистояти? Знаєте що? Бог нам дав таку можливість. Насправді, ця циганка є у всіх. Але якщо ми виявили, що вона обманщиця, значить ми її не слухаємо. Якщо ми виявили, що у нас в серцях є той черв'як, який з народження у нас живе, значить, ми його можемо не слухати. І знаєте, кому Бог дав таку можливість? Нам, людям, які чують слово. На наступному слайді ми побачимо. Включіть нам, будь ласка, наступний слайд. Цих самих хлопчика і дівчатку. І зараз ми бачимо, що у них є яблуко червиве, да, яке з'їдає всередині черв'яки, воно вже гниле. Але може відбуватися ось такий фокус. Нажміть, будь ласка, на слайд. Ми можемо викидати це гниле яблуко. Ще раз. Викидати. І хлопчик, і дівчинка викидає. І якщо ми нажмемо ще раз на слайд, ми побачимо, що воно заміняється чистим серцем. Ще раз, будь ласка. Оце чисте серце – це слово, яке ми отримуємо в церкві. Насправді, Біблія – величезний скарб.
для нас, який може викинути ту брехливу циганку з нашого серця. І ми кожного дня можемо це робити, викидати черв'яка і довіряти слову. Ви знаєте, що колись пастор сказав слово, яке я дуже сильно запам'ятала, що людина має духовний ріст, буде щасливою тоді, коли навчиться викидати гниле яблуко своєї душі, своє «я знаю, я вмію, я розумію», вроді нормально, міняти на слово, яке дає церква. Оце справді щаслива людина буде, яка зрозуміє, що в нього в серці живе черв'як, який потрібно постійно викидати. Ми тільки що бачили, коли ми співали псалми, да, Дініски, не хотілося. Не хотілося співати псалми. Не хочу я. Ну, не буду. Коли в мене волонтер в хаті жив, він також так казав. Не буду, не хочу. Нам багато чого іноді не хочеться, правда? Не хочеться слухати, не хочеться читати, не хочеться йти в церкву. Щось не хочеться. Але я думаю, але ж це ж черв'як говорить мені. Насправді, мені потрібно слово, мені потрібно почитати, мені потрібно співати разом з усіма дітьми псалом повторювати. Да? Мені потрібно в церкві бути. Тому що та циганка, це походу вона мене зсередини обманює. Так, я викидаю оте яблуко гниле і беру слово. Викидаю і беру слово. Міняю, постійно міняю те, що зсередини з мене говорить, якщо я знаю, що той Адам, який був моїм пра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 дідусем, я точно знаю, що він був грішний і що цей гріх він мені передав, я буду кожного разу викидати це яблуко. Зупиняйтесь на долю секундочки і згадуйте про те, а симптоми нам Бог залишив для того, щоб ми пам'ятали. Я колись думала, чому Бог все-таки не звільнить мене від цих симптомів. А ви знаєте, діти, Бог нам спеціально їх залишив, щоб ми пам'ятали, що в нашому серці є черв'як, який постійно потрібно викидати. Якби його не було, ми подумали, що ми нормальні, народилися ми святими, і все буде хорошо, нам Бог не треба. Але насправді це обман дьявола. Це він нам постійно про це говорить. Насправді, дьявол хоче постійно, щоб ми слухали цю циганку. Давайте ми будемо викидати черв'яка з серця. Давайте ми будемо постійно його замінювати словом. І кожного разу, коли виникає «не буду», «не хочу», «не слухаюся», я бачила в таборі дуже багато таких речей, які мене дивували, чому ми так не робимо. І я зрозуміла, що обов'язково нам потрібно постійно нагадувати. І навіть, дітки, якщо ви вважаєте, що ви ходите в церкву, і ви все-все-все-все знаєте, все нормально, от такий я грішний. Та? Один мені хлопчик сказав, ну такий я, та й що? Хто з вас вміє грати в футбол, хлопці? Підніміть, будь ласка, руку. Я думаю, і дівчатка, і хлопчики всі вміють грати в футбол. Забив гол, ми всі що кричимо? Ура! Ура! Забив гол! А забив свої ворота, що та не то. Вроді перемога і сам собі зробив шкоду. Отак, коли ми слухаємо своє серце, що нам хочеться, що нам, ну, тако сьогодні, ми забиваємо гол самі собі. Ми, здається, що ми правильне рішення прийняли, але ми забиваємо гол свої ворота. Ми їмо це яблуко з черв'яком. Ми не викидаємо черв'як? Ну ви ж не їсте яблуко, от відкусили, воно таке черв'ячуще, фу, викидаємо, правда? Хто їсть черв'яком яблуко? Підніміть руку. Ніхто, всі викидають це яблуко. От так нам треба в духовному житті, да? Коли нам говорять, ось тобі чисте яблуко, будь ласка, покажіть нам останній слайд, де є два різних яблука. Є чисте слово. Чисте яблуко, подивіться, яке воно сочне, яке воно гарне. І є моє яблуко, яке завжди буде гнилим, нечистим, завжди буде поїжджене черв'яками, да? І з якого будуть симптоми вилазити. Але все це Бог мені дав можливість, дає мені слово, щоб я викидала своє гниле, погане, з'їжджене черв'яками, поганючими яблучко. Скажіть мені, будь ласка, кому зрозуміло, що в нього в серці є черв'як, який потрібно викидати постійно? Діти, ви всі зрозуміли, що я мала на увазі?
Зрозуміло. Нікітка, ти не зрозумів? Нікіта, ти... скажи, будь ласка, Нікіта, як ти вважаєш? А в тебе є в серці яблуко з, з черв'яком? Немає, так? А чому ти думаєш, що його там немає? Де воно ділося? Де воно ділося? Тебе читають, читають. Не знаю. Не знаю. Неуважно слухав. Я думаю, бабушка Оля поспілкується сьогодні з Нікітою ще раз, тому що він трошки менше за віком, да? Може він не все зрозумів, може я швидко говорила. Будь ласка, бабушка, поспілкуйтесь, поясніть ще раз, да? Що в його мами, в бабушки, в всіх пра-пра-пра-пра-пра. Від Адама у нас у всіх є цей черв'ячок. Це говорить Слово Боже. Слово Боже ніколи не обманює. Завжди говорить нам правду і показує людям правду. Тому Бог і залишив нам це слово, щоб ми знали правду. Дьявол завжди нам закриває Біблію перед нами, щоб ми не знали правду. Він хоче нам закрити очі і сказати, живіть цим черв'яком, все нормально, їжте черв'яків, слухайте циганку, хай вас обкраде. Всі хочуть бути щасливими, правда? І я хочу бути щасливою. Але для того, щоб бути щасливою, треба постійно знати правду і міняти гниле яблуко на те яблуко, яке нам дає Господь. Не червиве, чисте, в ньому навіть зернятка є, яке приносить плід. Представляєте? Я всім дуже дякую за увагу. Зараз у нас буде спілкування. Дивимося. Угу. Нахиляємо всі голівки і молимось. Дорогий Господь, я дякую тобі за те, що ти нам розказав правду. Боже праведний, я тобі особисто дякую за те, що ти мені показав правду, Господь. Що показав мені про те, що є в моєму серці цей черв'як, який постійно псує мене, псує моє життя, Господь. Дякую, що ти даєш, дав мені слово про Євангеліє, даєш мені щодня це слово, яке робить мене щасливою. Мені дуже часто здається, що все не так, не хочеться, не буду. Виникає таке, але коли ти нагадуєш мені, Господь, про те, що ця циганка в моєму серці обманює мене, і що мені не варто її слухатись, а поміняти моє червиве яблуко на твоє чисте, гарне, плодовите яблуко. Я дякую тобі, Господь, знову і знову, кожного дня допомагай мені, Господь, викидати це яблуко. Допомагай кожній дитині, яка слухала слово це. Господь, допомагай їм викидати яблуко. І вони зараз навчаться це робити, і все життя будуть щасливими, викидаючи яблуко і отримуючи від тебе чисте. Дякую тобі, Боже праведний. Дякую тобі за те, що ти нас виховуєш через церкву, через служителів. Господь, дякую, що ти не полишаєш нас. І не зможемо ніколи самі це зробити, лише ти для нас все зробив. І дав нам служителів, і дав нам церкву. Слава тобі, Господь, молили своїм Ісуса Христа. Амінь.